Американські законодавці провалили дві найбільш антиукраїнські бюджетні поправки, які з'явилися за останній час. Голосів бажаючих зупинити допомогу Україні не вистачило. Проти чого саме голосували конгресмени і чому ці пропозиції, що не пройшли на капітолійському пагорбі, вважають індикатором настроїв? Розпитаємо про все нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він на прямому зв'язку з Конгресом. Діма, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, чим ці правки так всіх схвилювали? Всі схвильовані тим, що з'явилися правки, що є найбільш радикальними за весь останній час. Ну, тут жартують, що вони навіть надто радикальні для тієї радикальної частини республіканської партії оточення Трампа, яка давно вже пропонує щось у України забрати, якусь допомогу урізати. Ну, я не буду багато говорити, ось судіть самі. В залі з'явилися дві поправки до військового бюджету Америки. Першу запропонував республіканець із Флориди Мет Гетц, і він домагався на хвилиночку повного припинення виділення бюджетних коштів на військову допомогу Україні. Тобто такий, знаєте, абсолютний повний бан. І ще одна поправка від колеги Гетца, теж республіканця, Енді Бікса, конгресмен з Аризони. І він запропонував прибрати з проекту оборонного бюджету Америки на наступний рік виділення 300 мільйонів для України. Тобто забрати абсолютно весь рядок. І це мали бути гроші, які за програмою військової допомоги Пентагон мав передати виробникам для того, щоб для України замовити певні технології, певне озброєння, певну військову техніку. Ну і знаєте, той результат, який з'явився на табло, а це ж не на рівні комітетів дискусія, це в зал вже винесли. Це дійсно маркер, адже багато про що каже і багато що дає зрозуміти. Ну ось дивіться, поправку Гетца, я нагадаю, це був повний бан, підтримали 93 члени Нижньої палати Конгресу. 339 проголосували проти. Тобто, фактично, це 1/4 і 3/4 залу. Причому серед тих, хто голосував проти, це ж не тільки демократи, їх половина. Це фактично половина республіканської фракції. Люди помірковані, люди, які не хочуть це підтримувати. Ну, або, наприклад, відкинули пропозицію конгресмена Бікса. Його обмеження на виділення грошей для України, підтримали 104 конгресмени, 330 проголосували проти. Дивіться, та сама тенденція. Знову 1/4 і 3/4. Ну і якщо говорити про тенденції, їх в принципі дві. З одного боку, скептиків побільшало, будемо відвертими. Тому що раніше за такі радикальні пропозиції голосували 60, 70, іноді 82, 84 конгресмени. Зараз вперше маємо цифру 104. Ну а з іншого боку, ми з вами бачимо абсолютно реальну, абсолютно чітку тенденцію, що навіть велика частина республіканської партії не згодна йти в цю риторику щодо обмеження допомоги Україні, в цю передвиборчу риторику, коли Америка має бути на першому місці, як заявляє Дональд Трамп і ті конгресмени, які на нього орієнтуються. І саме тому всередині республіканської партії з'являються голоси проти. Щодо грошей, теж маю вас швиденько зорієнтувати. Справа в тому, що зараз намагаються проголосувати тимчасовий документ, який дасть можливість фінансувати державні установи на найближчі 45 днів. І потім вже, щоб не допустити шатдауну, домовитися про поточне стабільне фінансування. І ось саме в цьому короткому документі, тобто зверніть увагу, мова йдеться про 45 днів, прописано виділення більш ніж 6 мільярдів на додаткову допомогу Україні. І, зокрема, там має бути 4,5 мільярда. Це оборонні видатки і більш ніж 1,5 мільярда грошей, які можна буде спрямувати безпосередньо в український бюджет. Тобто це підтримка економіки, підтримка гривні, виплата пенсій і стипендій. На жаль, поки станом на зараз це лише пропозиція, це лише документ, який ще має бути проголосований. Ну і щодо українських поправок, і щодо документа в цілому, багато дискусій тут в Конгресі. Ну і по суті залишається лише 3 дні до початку нового місяця. Якщо не проголосують, то може настати той самий шатдаун, коли має бути зупинена робота федерального уряду. Але те, що я тут чую в кулуарах, що адміністрація Байдена намагається зробити все, піти на будь-які поступки, домовитися з конгресменами, щоб і цього не допустити, щоб і федеральний уряд продовжував працювати, ну і щоб українські гроші хоча б на найближчі 45 днів теж з'явилися в бюджеті. Колеги, Київ. Діма, ти згадав Дональда Трампа, і у цій всій ситуації от що цікаво, а яка роль у цьому колишнього президента Сполучених Штатів, і як ти можеш оцінити ситуацію, зважаючи на кримінальні і судові справи, він і досі є лідером виборчих перегонів?
Ну, насправді, не зважаючи на кримінальні і судові справи, можливо, завдяки цьому, знаєте, в Голлівуді часто кажуть, немає поганого піару, все піару, крім некрологу. Цим принципом абсолютно чітко користується Дональд Трамп. Не зважаючи на всі судові процеси, кримінальні процеси, він продовжує перегони. Ну, і напередодні якраз відбулися дебати претендентів від республіканської партії, тих політиків, які претендують разом із Трампом на номінацію. Ну, що цікаво, він на дебати не прийшов. Він вважає, що зі своєю політичною вагою, зі своїм рейтингом, він взагалі не має дискутувати, а якщо і виступатиме, то виступатиме скоріш на мітингах. Ну, і цифри говорять станом на зараз самі за себе. Тому що Трамп має зараз 54%, тобто 54% республіканців хотіли би, щоб він був кандидатом від їхньої партії. Ну, а натомість всі разом решта кандидатів мають менше, ніж у нього, сумарно. 13,8 – найбільше у другого за популярністю губернатора Десантіса, трішки більше 6% у Нікі Хейлі, трішки більше 4,5% у колишнього віцепрезидента часів Трампа Пенса. І таким чином, дійсно, незважаючи на весь цей медійний шум, незважаючи на кримінальні справи, Трамп і досі залишається, ну, поки що, найвірогіднішим кандидатом або найбажанішим кандидатом для республіканських виборів. Тому, знаєте, на нього тут конгресмени і орієнтуються, і якраз хочуть довести до шатдауну, тому що вважають, що це понизить рейтинг президента Байдена, рейтинг демократів, і навпаки повисить рейтинг Трампа. Дасть йому можливість ще більше критикувати. І процеси ці всі будуть ще, на жаль, поглиблюватися. Тобто політика ще більше впливатиме на економіку і на виділення грошей. Говорить про це, зокрема, і Джон Болтон, людина, яку ми всі з вами пам'ятаємо. Він був в найближчому оточенні Трампа, членом його команди, хіба що не правою рукою. Він був за часів Трампа радником із національної безпеки. Ну, а зараз він дуже жорстко, дуже чітко, дуже відверто Трампа критикує. Ну, і дав свій прогноз щодо того, як далі розвиватимуться події. І в Конгресі, але і не тільки в Конгресі. І всі відповіді просто зараз в моєму сюжеті. Давайте послухаємо. Затримка із виділенням фінансування для України, якщо б вона виникла через внутрішні політичні суперечки, точно зіграла би на руку Москві. Ці слова у конгресових кулуарах зараз звучать найчастіше, як аргумент. Чому, попри всі розбіжності на капіталістському пагорбі, обидва політичних крила мають віддати голоси за новий пакет для Києва? І якщо законодавців з умовної команди Байдена, демократів, вмовляти і переконувати не треба, то серед республіканців чим ближче до виборів, тим більше скептиків. Але навіть всередині партії є розуміння. Найменша пауза із поставками Україні зброї дасть можливість Росії укріпитися. І навіть не стільки військово, скільки політично, переконаний Джон Болтон, колишній зам держсекретаря, експосол США при ООН, людина, що найбільш відома як радник президента Америки із національної безпеки в адміністрації Трампа. Він вважає, що Кремль прагне затягнути бойові дії хоча б до весни, і треба не допустити цього. Я думаю, що якщо росіянам вдасться протриматися до весни і навіть десь перейти у наступ, саме в той момент вони оголосять, мовляв, війна тривала досить довго і безрезультатно, і дипломатичне рішення є єдиним виходом із цього. І те, що Путін спробує зробити, так це виграти за столом переговорів, якщо вже його військовим, а це, очевидно, не вдалося виграти на полі бою. Він розраховує на слабкість Заходу. Я завжди вважав, що робота у КДБ, коли він був у Німеччині, сформувала його погляди в цілому. Він думає, що знає Німеччину і вірить, що знає її слабкі місця. Вірить, що Берлін можна зламати. І я думаю, Путін також бере до уваги ситуацію у нас тут, всередині республіканської партії. Бо дивіться, вірус ізоляціонізму знову випущено. І це те, із чим нам доведеться стикнутися під час наступної кампанії. Болтон має на увазі, що ця риторика – Америка на першому місці, і байдуже вірять в неї політики, чи просто використовують для рейтингів, набиратиме обертів і серед конгресменів, і серед кандидатів у президенти. І, як зараз, гальмуватиме рішення, що є в національних інтересах Америки. І до цього треба бути готовими. Саме тому Болтон, той, хто певний час був одним із найближчих членів команди Трампа, зараз є одним із найзапекліших його критиків. Каже, треба бути готовим, що вся ця кампанія буде збудована не навколо цінностей, не навколо принципів, а знову стане особистим політичним протистоянням Байдена і Трампа.
Вважаю, що справжня проблема із Дональдом Трампом полягає в тому, що він не годиться для того, щоб бути президентом. Він не розумів цієї роботи, коли взявся з неї у 2017 році. Він знав ще менше, коли залишив посаду у 2021 році. І з того часу він, очевидно, нічого не навчився. Він не приймає рішень зважено, враховуючи інтереси США. Він розмірковує лише про інтереси Дональда Трампа. І я думаю, що будь-який із кандидатів республіканців, якщо вони хочуть отримати номінацію, повинні перемогти Трампа як людину. Не боротися поміж собою, а переконати виборців під час праймеріз, що це вони мають кваліфікацію, щоб бути президентом, а він – ні. При цьому Болтон прогнозує, що справжні суперники Трампа всередині його партії ще просто не вступили в гонку і вичікують. Тому ми і не чуємо їхні імена. Думаю, багато хто вступить в гонку досить пізно, практично наприкінці. Неформально точаться розмови і про губернатора Джорджії Кемпа, і про губернатора Вірджинії Янгіна як кандидатів. Я думаю, що є й інші, які, вірогідно, розглядають можливість балотуватися. І, знаєте, це справа республіканців. Думаю, це ми повинні зупинити Трампа. Вважаю, це наша відповідальність. Я не розраховую на пресу, не розраховую, що демократи це зроблять. Я просто не думаю, що він повинен отримати номінацію від республіканської партії. Що цікаво, Болтон, а він все життя в республіканській партії, навіть сам колись збирався балотуватися в президенти, вважає, що до перегляду американської зовнішньої політики справа взагалі не дійде. Оскільки переконаний, якщо Трамп таки отримає номінацію і зійдеться із Байденом, то, на думку дипломата, не просто програє, але і утягне із собою всіх кандидатів в Конгрес, яких підтримуватиме і які публічно декларуватимуть його курс. Тож прогноз від Болтона на 2024. Доволі цікавий, що демократи не просто отримують президентське крісло, але й повернуть собі повний контроль за Конгресом. Звісно ж, якщо не змінять фаворита. Мене хвилює цей момент. Якщо Трампа таки висунуть наступного року, попри всі кримінальні справи проти нього, партія може зазнати такої масштабної поразки, яка дасть демократам контроль не лише над Білим домом, а й у Сенаті і також у Палаті представників. Повний контроль щодо ухвалення законів. І для мене це ще одна причина, чому ми повинні знайти спосіб висунути іншого кандидата, ніж Трамп. І це важливо і для партії, звісно, але і для блага самої Америки. Публічно говорити речі, які озвучує Болтон, серед республіканців зараз не модно. Надто вже ризиковано, зважаючи, що Трамп найпопулярніший в їхній партії кандидат, і з ним ніхто не хоче сваритися. Але риторика колишнього радника із нацбезпеки – індикатор тих настроїв, які є всередині партійної еліти. Маркер тих розмов, які ведуться у кулуарах. І це пояснення, чому найбільш різкі пропозиції, як от ті, що з'явилися зараз, про повне скасування фінансової і мілітарної допомоги Україні, так, мають прихильників, але не набирають не те, що більшості, а навіть і четвертої частини голосів. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».